Перед тим, як 10-та окрема гірсько-штурмова бригада перейшла на постійне місце дислокації в Коломию, бійці тренувались на полігонах у різних областях України. Згодом відправились у зону АТО, Донецький напрямок, говорить старший лейтенант Віктор Сумрій. З завданнями справились успішно, після чого нас змінили, тобто була ротація. Буквально це трапилось минулому місяці, так ми переїхали на Дніпропетровську область на полігон, зону відведення з АТО. Після цього переїхали на пункт постійної дислокації, де мирно проводимо життя, тобто в місто Коломиї. По будь-якому виклику ми знову відправляємося туди для виконання бойової задачі. До 2015 року в Україні були гірсько-піхотні бригади, а тепер є гірсько-штурмова, каже пресофіцер, старший лейтенант Юрій Лалявський. Специфіка ще штурм висотних будівель. Збираємо фахівців зі всієї України, хто має альпіністський досвід. Постійні військові навчання проводить і авіація Збройних сил України на Прикарпатті. Говорить заступник командира військової частини А-1349 по роботі з особовим складом підполковник Олександр Кухарук. Особливість нашої бригади полягає в тім, що вона виконує насамперед завдання по прикриттю західного регіону і виконанню можливих завдань в ході АТО на сході нашої держави. Практично особовий склад задіяний як для виконання завдань тут вдома у нас, так і на сході. Ідуть певні ротації, особовий склад і техніка перебувають на визначених аеродромах, готові за рівнем підготовки і льотного складу, і техніки, і людей завдання виконувати далі. А от мої романтичні уявлення про військові польоти розвіяв льотчик 114-ї бригади тактичної авіації Олексій Месь. Виконувати польоти, розумієте, це не така справа. От злетів, крутанув на я віраж. Є чітке завдання, яке ти маєш, навіть навчальне завдання, і ти його виконуєш. Ти готуєшся до конкретного, виконуєш, витримуєш параметри або не витримуєш, звичайно. Звичайно, це все трохи вибиває. Весь цей романтизм, можливо, дитячий якийсь в чомусь. Ти частіше сприймаєш це більше як роботу. Так, є така робота. Професія – захищати батьківщину.